вітаю у промову. Дуже часто нам бракує образних та влучних висловів, якими, можливо, звикли послуговуватися через нав'язане російськомовне середовище. Однак, звісно ж, їх не бракує українській мові. Потрібно лише пригадати та повернути їх до свого мовлення. Якщо відчуваєте, що ушла душа в п'ятки, то українською скажіть: аж за шкуру снігом сипнуло, аж у животі похолонуло, у хвості була душа зі страху. З переляку очкур луснув, з переляку душа аж опинилась, наче жалом сипнуло, з-за плечей бере, або аж сорочка пополотніла, злякався, аж у п'яти закололо, один волос зів'яв. Якщо ж почуваєтеся не в своїй тарілці, то українською це «сидить ні в сих, ні в тих, як собака в човні», або «як мила зів, у сірка очей позичає, не зна, на яку ступить». Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що «лучше поздно, чем никогда», або ж «і я навчуся на сьомій дитині дівочити». Або «не тепер, так в четвер». Прийде коза до воза та й скаже «мекеке».